питання. Моя позиція є принципова. Задача міського голови – це організація виборів в місті Львові. Кожен, хто хоче проголосувати свого кандидата, має прийти і використати своє право. А моя задача, щоб працювали виборчі дільниці, щоб вони були всім забезпечені, щоб був порядок, було тепло. На це я потрачу свій час. Але агітувати за жодного з кандидатів я не буду. Крапка.